23 травня. Хто такий трутень? Усе ж те, що світлом докоряється, стає явним, бо все, що явне, стає то світло. До Ефесян 5.13. Тато піймав маленьку комаху, схожу на бджілку, і показав синові Валентину. «Татусю, цей жук тебе вкусить!» – схвильовано закричав хлопчик. «Не переживай, це трутень, він не кусається. Трутень схожий на бджолу, але в нього немає жала», – пояснив тато. «А трутень – це хтось? Чоловік бджілки?» – запитав Валя, уважно розглядаючи комаху в татових руках. «Швидше, це її лінивий брат. Трутень вилітає з вулика тільки погуляти, а повертається додому поїсти солодкий мед», – відповів тато і випустив комаху на волю. «Який трутень хитрий!» помітив Валентин. «Так, це згодом помічають і бджоли. Вони проганяють трутнів зі своєї сім'ї», поважно сказав тато, а потім додав. «Ідемо, синку, трудитися в саду. Дерева обріжемо, побілимо стовбури, приберемо старі гілки. Людина має навчитися працювати. Тату, я тобі допомагатиму. Я не хочу бути трутним. Мені навіть слово «трутень» не подобається», промовив Валентин і почав працювати разом із батьком. «Важливе, не лінуйся, допомагай завжди, коли тебе просять щось зробити. Праця приносить радість».